Нідерланди готують до передачі перші 18 винищувачів F-16. Про це заявив нідерландський прем'єр Марк Рютте. Він також наголосив, що передача літаків є, цитую, одним із найважливіших елементів домовленостей про військову підтримку України. Кінець цитати. Отже, коли чекати на винищувачі і якої саме модернізації вони далі потребуватимуть, а також про повітряні загрози, поговоримо далі із полковником Юрієм Ігнатом, речник командування повітряних сил ЗСУ з нами на зв'язку. Пане Юрію, я вас вітаю, слава Україні! Героям слава, вітаю вас! Отже, перші ластівки, назвемо їх в Україні так, F-16, а американці їх називають бойові соколи. Нідерланди розпочинають підготовку до передачі Україні цих перших 18 багатоцільових винищувачів. 18, така кількість літаків, чи допоможе нам досягти у повітрі паритету з російськими силами? І про яку площу зону от може йтися? Ну, бачите, Ірина, ви правильно кажете, готують. Так, не передали, не вже в Україні, не до кінця року. Все йде планомірно, як передбачено в домовленостях з нашими партнерами в рамках цієї коаліції, яку створено, коаліції з країн, які нам допомагають переходити на новий для нас тип літака, це F-16, просто який буде основним бойовим літаком на озброєнні наших повітряних сил. Ну, ми можемо говорити про і модифікації літаків, які нам передають. Це можна просто подивитися в відкритих джерелах, які має на озброєнні та чи інша країна, Бельгія, Нідерланди, Данія, можливо, інші країни, які є у них на озброєнні, яких модифікацій. Там модифікації ЕФОК 16 розподіляється на так звані блоки, відповідають там блок 15, 20, 30 і аж до 70-го блоку. Кожний літак покращувався, ну, в міру можливостей, тому що модернізація літаків теж процес непростий. Замінюється фактично там велика кількість обладнання бортового літака. Основного це радар, бортова РЛС, яка дозволяє бачити противника все далі і далі, супроводжувати більшу кількість повітряних цілей. Ну, відповідно, і авіаційне озброєння, яке можна застосовувати до того літака. Ну, які б там модифікації не були на перший час чи на подальшу перспективу, в будь-якому разі це вже модель, яка модернізується. Це та модель, яку можна буде покращувати на підприємствах, зокрема і в Європі, і в Сполучених Штатах Америки. Ну і зрештою, головне, як я вже сказав, це радар. Нам потрібно бачити противника, нам потрібно краще бачити повітряні цілі, такі як, скажімо, крилаті ракети чи шахеди. Вони, ті F-16, які у наших партнерів на озброєнні, які плануються передачі України, мають вже зовсім інший арсенал озброєння, а саме ракети класу повітря-повітря здатні знищувати надзвичайно ефективно будь-який тип повітряних цілей, чи це безпілотник, чи це ракета. Ну і сподіватимось, що протидіяти російській авіації на тому чи іншому напрямку. Безумовно, крок до F-16 – це не просто крок до цієї моделі. В перспективі, якщо наші пілоти, наша база вся, аеродромна інфраструктура, інженери, наземний персонал будуть вже готові повністю експлуатувати цей тип літака, то можна вже мріяти і про більш сучасні моделі, які сьогодні вже отримують наші партнери, ті, що передають нам F-16. Тому перспектива є доволі таки серйозна у нас. І що зробить кількість, ви запитали, скільки там буде літаків. Ну, подивіться на сьогоднішні бойові дії. Ну, чи застосовує Росія одразу величезну кількість авіації для того, щоб атакувати наші позиції чи територію України з усіх напрямків? Ні, це буквально група літаків, група ударних літаків, яка здійснює авіаналіт, робить удар і відходить на аеродром. От буквально вчора ось така група була, власне, застата врасплох, як вони там пишуть, так, у себе. І рубрика «Вічного польоту браття», яку веде командувач повітряних сил генерал-лейтенант Микола Личук себе на телеграмі, поповнила ще трьома збитими сушками. До чого це? Що група літаків завдає удару, це небагато, може бути так, від двох і більше, там до десяти, і відповідно
повертається на аеродром базування. Саме за таким принципом сьогодні працюють і наші льотчики на Міг-29, Су-27, Су-24 та Су-25. Ну, також гелікоптери армійської авіації та повітряних сил. Тому будь-яка кількість нам допоможе. Зрозуміло, що нам сьогодні утримувати літаки не так просто на аеродромах, які постійно під ризиком обстрілів ворога і балістикою, і кінжалами, і крилатими ракетами. Тому доведеться і в таких умовах нашим F-16, які в нас будуть на озброєнні, перебувати. Ось так буквально коротко, якщо можна сказати, про те, яка буде перспектива F-ок. Єдине, що треба дочекатися не лише того, щоб самі літаки так в Україну прийшли. Потрібно дочекатися завершення навчання наших фахівців і льотчиків іноземного персоналу, ну і того домашнього завдання, яке ми виконуємо сьогодні з підготовки інфраструктури. Мені здається, ідеальним сценарій був би, якби наші льотчики повернулися на літаках F-16. Аби не надати ворогові зайву інформацію, буду намагатися обережно, акуратно вас розпитувати. Ви сказали за радар. А якою має бути от дальність, яку бачать льотчики, аби убезпечити українців? Давайте вам так по-іншому поясню. Раніше, ще з часів Другої світової війни, так, хто кого побачив, ну, не хто кого побачив, там, власне, візуальна видимість так, грала роль фігури там, вищого пілотажу, майстерність пілота для того, щоб знищити противника. Сьогодні ж ну, такої потреби немає, але американці навіть і не ставили перед собою вимог у своїх винищувачах багатоцільових, що вони були такими якимись надзвичайно маневреними і виконували завдання повітря, такі круті, як показують на авіашоу. Сьогодні хто кого перший побачив, виявив в повітрі, випустив ракету і знищив. От, власне, сьогодні такі більше критерії притаманні сучасній техніці, тим паче використовуючи літаки ДРЛО дальнього радіолокаційного виявлення, такі як А-50 має Росія, такі як АВАКСи мають наші партнери. Робити це можна ще краще, ще ефективніше і ще далі. Ну от Росія ж хизується завжди тим, що в них там гарний пілотаж і так далі. Ну, але зараз не на це йде буквально ставка. Мова йде про новітні технології, які сьогодні уособлені в західних літаках, особливо в літаку F-35. Саме цей літак зараз найбільш затребуваний на ринку серед розвинутих країн світу. Тим паче вони вже розробляються, американці, F-35 безпілотного варіанта, який буде мати значно і значно кращі характеристики. Ну, так само, як і шведські гріпени, перспективний їхній літак, який дійсно ну, дуже серйозні має характеристики, до яких росіянам ще дуже і дуже далеко. Я так і зрозуміла, що ви натякаєте на F-35, коли почали розповідати про те, які літаки було б дуже добре отримати. І все ж таки, модернізація. А хто буде нею займатися і скільки часу вона займе? Що саме я не почув? Модернізація, про яку ви казали. Хто цим буде займатися? Це вже в Україні чи це закордонні наші партнери роблять? І який час вона забере? Ну, модернізація літаків до різних блоків, вищих блоків за той, що є, у нас робиться на профільних підприємствах, і не в Сполучених Штатах Америки, і в Європі. Літак не один день готується, власне, до ремонту, взагалі модернізація, ну, це тривалий такий процес, тому одні літаки можуть виконувати завдання в повітряному просторі нашої держави, захищати нас від ракет та дронів, допустимо, інші можуть потребувати певного втручання. Або ремонту, або модернізації. Це процес звичайний для усіх країн. Скажімо, ті літаки, які нам передавали Польща та Словаччина на Міг-29, там теж були не всі, власне, які от зразу можуть стати до строю. Вони проходили перевірку, а частина літаків стала для нас донорами, так би мовити. Ну, літак – це як конструктор, можна зняти двигун, поставити на інший. І, ну, частина потребувала деякого втручання і ремонту. Ну, у нас є підприємства, які займаються ремонтом та модернізацією невеликої літаків радянського парку, Міг-ремонт там і так далі, але не Луцький ремонтний завод. Ну, але літаки, мабуть, західні, потрібні профільні все-таки підприємства для того, щоб робити це все.
І тоді до оперативної ситуації. Ранок сьогоднішній, які були повітряні загрози, що це за вибухи у Кропивницькому, які ракети були застосовані, з яких платформ росіяни їх запускали? Ну, поки інформація перевіряється, ну, з вечора, ви знаєте, були шахеди, було запущено 7, потім ще 2, 9 із 9 було знищено. А от щодо балістики з території Криму було запущено, власне, в напрямку Кропивницького ракети. Ну, попередньо там без наслідків, ну, скажімо, не досягли своїх цілей ці ракети, які були випущені. Поки що така інформація. А що відомо про комплекси С-400? Скільки їх, де вони їх зосереджують і наскільки інтенсивно вони застосовують, на які регіони націлені? Ну, комплекси С-400 не націлені на регіони. Це радше виключення застосування їх по наземних цілях. Ну, це новітній зенітно-ракетний комплекс С-400 «Тріумф», який здатен знищувати повітряні цілі на великих відстанях. Ну, це буде марнотратство з боку росіян, якщо вони будуть бити ними по наземних цілях. В них достатньо ракет С-300, там менша дальність застосування по землі, звичайно, тому що комплекс середнього радіусу дії. Ну, але вони ними завдають все одно ударів, ви бачите, по всій лінії фронту. С-400 більше загрожує нашій авіації. Зокрема, і в Криму розташовані ті комплекси, і на окупованій території. От коли наші льотчики завдають ударів авіаційними засобами, такими як ХАРМ чи бомби Джейдам, то комплекси С-400, ну, відповідно, загрожують їм на тому чи іншому напрямку. І тому, передусім, Росія їх використовує для прикриття повітряного простору, ну, можливо, для збиття крилатих ракет, якими ми теж завдаємо ударі. А якими ракетами вони найчастіше цілять з повітряного простору над тимчасово окупованою територією? Я перепрошую, ще не почув питання. Якими ракетами найчастіше вони цілять з повітряного простору над тимчасово окупованою територією? А, ну, ракетами різними. Ну, тимчасово окупована територія, ну, звідти бачите Херсонський напрямок, там дуже часто працює реактивна артилерія. Дальність там до 120 кілометрів може бути, тому дуже багато, коли ми чуємо про вибухи в Херсоні, це саме робота реактивної артилерії, тому що, ну, дозволяє дальність застосовуватись. Ну, це реактивні снаряди, їх часто також за ракети сприймають, ну, це реактивні снаряди, які летять і від градів, від ураганів, смерчів і так далі. Ну, є торнадо-С, що вони, такий далекобійна система. З окупованих територій ворог атакує часто з тих самих літаків Су-34, Су-35 ракетами Х-59. Ви бачите часто їх у звітах про позбитих. Ну, а далі вже відповідно від того, які є сили та засоби, можуть бути іскандери, які противник може точково застосовувати. Ну, а також ракети С-300. Це і Краматорський, і Запорізький напрямок, і на Харківському напрямку з Луганщини, з Донеччини можуть застосовуватися ракети С-300. І на завершення хочу уточнити, чи є загроза зараз ракетних атак повітряних? Ну, треба дивитися на карту повітряних тривог і те, що повідомляє зараз чергова служба на телеграм-каналі. Якщо така загроза є, вона може виникнути в будь-яку хвилину. Ви ж знаєте, що противник може застосувати, і лічені хвилини балістика летить дуже швидко. Тому будьте пильними і бережіться. Да. Дякую, що доєдналися до нашого ефіру і за ваші відповіді, пане Юрію. Це був Юрій Ігнат, речник командування повітряних сил ЗСУ.